Це головний корпус Тернопільського економічного університету. Сьогодні на засіданні вченої ради вишу освітяни написали звернення до президента України Володимира Зеленського, повідомив перший проректор Микола Шинкарик. У документі йдеться. Правоохоронні органи розглядають кілька версій замаху на вбивство ректора. Одна з них – професійна діяльність. Вважаємо, що соціально напруженою на сьогодні залишається невирішеність проблеми із користуванням земельною ділянкою, яка закріплена за навчально-дослідним виробничим господарством «Наука» Тернопільського національного економічного університету. Вчена рада підтверджує свою добровільну відмову від земельної ділянки площею близько 1295 гектарів. Трагічні події, які відбулись 4 вересня 2019 року, вкотре підтверджують, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність та безпека стоять вище, ніж володіння правами на земельну ділянку. За словами Миколи Шинкарика, цю ділянку університету 22 роки тому виділили представники Міністерства освіти. Раніше вона належала Тернопільському радгоспу. На ній студенти університету зараз займаються дослідженнями та навчаються. Ця земельна ділянка вже стала певною проблемою при зміні певних політичних ситуацій. І в листі є все, в зверненні є все, що ми вирішуємо в законодавчому полі, в судових інстанціях. Неодноразово жителями села Кутківці, які колись працювали в даному радгоспі, є візити до нас в університет. Вони хочуть, щоб її розпаювали. Поліцейські встановлюють особу чоловіка, якого зафіксували камери відеоспостереження на вулиці Тернопільській у селі Петриків Тернопільського району. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, на цих кадрах підозрюваний в замаху на Андрія Красоватого. Андрій Василик каже, чоловікові на вигляд 18-25 років, його зріст 160-170 сантиметрів. Про стан травмованого Андрія Красоватого розповів завідувач ортопедично-травматологічного відділення Тернопільської університетської лікарні Сергій Гаріян. На даний час стан пацієнта стабільний, середньої ступені важкості, лікування просувається без особливих ускладнень, ми задоволені результатом, все добре. Дружина Андрія Красоватого, яка теж травмувалася під час вибуху, знаходиться в офтальмологічному відділенні, повідомив Сергій Гаріян. Нагадаю, вибух трапився 4 вересня о 7:50 на вулиці Тернопільській, 35, у селі Петриків, на подвір'ї ректора. На місці вибуху правоохоронці знайшли записку «Мементо морі, ректор», що в перекладі з латинської означає «Пам'ятай про смерть, ректоре». Про це на брифінгу 4 вересня розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Також, за словами Олександра Богомола, подія може бути пов'язана з вибухом, що стався 3 серпня на вулиці Замковій у Тернополі. Правоохоронці розглядають версії особистої помсти, вимагання коштів і громадської діяльності. Слідство ведуть за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу «Замах на вбивство», яка передбачає до 15 років ув'язнення або довічне ув'язнення. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.